Півстоліття після придушення праської весни. Протести в Чехії відбулися 1968 року. Тоді чехи виступили проти тотального впливу Радянського Союзу. Москва вирішила приборкати їх і відправила на придушення бунтівників армію. У Прагу в'їхали радянські танки. Багато людей не боялися, йшли до танків, намагалися порозумітися із радянськими солдатами. Та скоро стало зрозумілим, що ті вояки нічого не знали, вони навіть не розуміли, де вони знаходяться. І в них були такі уявлення про нас, що в нас викликали посмішку. Та врешті перед нами були озброєні люди, і ми перестали сміятись. Деякі відчайдухи кидалися на радянських військових. У Празі пролилася кров. Загалом, внаслідок придушення повстання загинуло 108 чехів, пів тисячі були поранені. Протести відбулись і сьогодні, під час вшанування загиблих. До місця запеклого протистояння з радянською армією приїхав прем'єр-міністр, мільярдер Андрій Бабіш. Тисячі чехів його освистали, бо той нещодавно запросив урядову коаліцію комуністів. Та й сам замолоду був інформатором комуністичних спецслужб. Протестували сьогодні чехи біля пам'ятника маршалу Коньєву. Він був на чолі 200-тисячного радянського війська, яке відрядили придушувати чехів півстоліття тому. Біля монумента, який відкрили після реставрації, встановили таблички з поясненням історичного контексту. Проти їхньої появи виступили в посольстві Росії, називаючи це спробою переписати історію. До меморіалу прийшли проросійсько налаштовані чехи, а також ті, хто вимагають взагалі знести пам'ятник радянському маршалу.